На Одеській трасі сталася жахлива аварія. Автомобіль «Сеат» на швидкості в'їхав у відбійник, від цього злетів у повітря, збив дорожній знак і лише тоді зупинився. Момент аварії зафіксував авторегістратор. На місці ДТП, окрім цього легковика, завмер ще один – «Шкода». Яка його роль в цій аварійній ситуації, розбирались наші журналісти. Одеська траса під Києвом біля селища Хлебче. Близько 7 години вечора. На дорозі зіштовхуються «Шкода» та «Сіат», які потім вилітає на відбійник, збиває знак і злітає у повітря. Маємо момент аварії на відео. За словами очевидців, «Сіат» пролетів не один метр і ледь не зачепив інші автомобілі на дорозі. Свідком зіткнення стала українська акторка Олеся Жураківська. Він вилетів на відбійник, збив знак, і він на такій швидкості їхав, що він злетів в повітря. На пару метрів він злетів, він летів прямо на мій автомобіль. Лише дивом у аварії ніхто з людей не постраждав. Я думаю, що тут взагалі всі з янголами-охоронцями, тому що там був такий політ, що я думала, що там живих не лишилося в автомобілі. Відбулися переляком, втім залізу не переливки. «Сіат» розтрощений, його навряд чи колись відремонтують. «Шкоді» пощастило більше, на ній лише подряпини. Поспілкувавшись зі свідками і переглянувши відео з салону однієї з машин, розуміємо, водій «Шкоди» пригальмував і планував розвертатись у напрямку Києва. Коли вже почав повертати, зліва з'явився «Сіат». Я виїжджав з повороту на Хлебче. Чтобы на полосе для разгона никого не было, перестроился полосу для разгона. Потом посмотрел, чтобы в правой крайней полосе никого не было. Перестраиваюсь левую и сразу ухожу на этот разворот. Тут резкий удар. У свою чергу водій «Сіата» каже, теж не очікував такого маневру від «Шкоди». Я не обходив «Шкоду». Вона вискочила, і я її те саме зацепив. Бачите, куди вдарила «Шкода»? Бачимо, так. Да. Кермувальник «Шкоди» ж звинувачує всьому водія «Сеату». Мовляв, той їхав занадто швидко і там, де не можна. Тобто це смуга саме для розвороту? Для розвороту, так. Тобто прямо по ній їхати не можна? Нельзя, вже факт. От водій «Сеату» веде себе куди стриманіше. Я не суд, щоб давати висновки. Ну, я не хочу зараз починати тут дрязги на асфальті. Це буде суд вирішувати. У тому, хто правий, а хто ні, будуть розбиратися правоохоронці та суд. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-інфо в Ютубі.